Головна сакральна постать степової України – козак Мамай. Він обов'язково має при собі кобзу. Кожній оселі потомственних козаків і простих селян у 17-19 століттях прикрасою була, ну звісно ж, картина із зображенням козака із кобзою. Його малювали навіть на дверях і стінах хат, на скринях і кахлях, посуді і бджолиних вуликах. Це говорить про те, що значення співців у тогочасному суспільстві було достатньо великим. Кобзарське мистецтво має дуже глибоке коріння і завжди відігравало важливу роль у нашій культурі.